вони прокидаються разом з миколаївцями і радіють життю. По буднях відкривають на телеекранах ранок кожного дня і роблять його небуденним. Сьогодні ми дізнаємось, що криється за дверима редакції ранкового шоу «Новий день». Коли рік тому їй доручили очолити новостворену редакцію, вона хвилювалася не на жарт. На той час була старшим редактором художнього відділу, мала досвід роботи на радіо і телебаченні, кілька власних передач та ведення студійного проєкту «Новий день». Тоді ця програма була дуже різною, із різними ведучими, і з різним наповненням. Завдання Галини було складним – зберегти напрацьований досвід, але створити оновлений телепродукт. І всі ці зміни – тривалий і захоплюючий шлях на зустріч нашій аудиторії. І ось з'явилася група молодих, амбітних і, ну, дуже емоційних людей. Коли була створена наша нова редакція «Нового дня», потрібно було зробити щось нове, неймовірне, якесь вибухове і не схоже на те, що було раніше. Ми сиділи довгими вечорами, ми думали, гадали, не все відразу виходило, як мріяли про те. І багато ще з нами запланованого ще рік тому не здійснилося, але ми працюємо. На екрані Галина така ж, як і в житті. На роботі приділяє увагу своїм підопічним, а ввечері поспішає додому. Поза екраном я свої якісь, можливо, здібності і таланти намагаюся направити на свою сім'ю, приділити більше уваги родині, почитати, побути на самоті, на природі. Інколи люблю товариство, інколи люблю побути сама. Але завжди з радістю прокидаюся і думаю про те, що сьогодні, слава Богу, ще один день, який я можу провести в колі своїх співробітників і в колі редакції «Новий день» і разом із вами, шановні глядачі. Раніше Інну Савіцьку можна було тільки почути, адже вона починала працювати на радіо «Миколаїв». Щопонеділка вона говорила: «Доброго ранку, Миколаївщина!» А потім з'явився «Новий день». Доброго ранку, дорогі друзі. Друзі, Інусю, тобі квіточки з самого ранку. Ой, доброго ранку, мої дорогі телеглядачі. Вітаю тебе, Вітюню. Вітаю тебе, Сонечко. Боже, як ми вже зачекалися за тобою. Новий день дуже кардинально змінив мою життя, тому що я стала більш розкованою. Я стала більше любити себе і любити остальних. І я навчилась вносити в свою життя більше ярких красок. Ніжна та тендітна. Інна проходить непростий шлях, щоб ранком опинитись в ефірі «Нового дня». Новий день – це підйом з рассветом, з сходом сонця. Це накраситися, одягнутися, зробити прическу і їхати в переповненій маршрутці. Це 20 хвилин йти на остановку, щоб сісти в пусту маршрутку, а потім все-таки уступити комусь місце. Это приехать и пробежаться от остановки до студии, потому что все равно не успеваешь. Это быстрое переодевание, вбегание в студию, проверить микрофон, посмотреть, как ты выглядишь в камере, и сказать «Доброе утро, миколаївці!». Багато пліток ходить про пару Дяченко-Савіцька. Ніби їх поєднують не тільки робочі стосунки. Не носи, будь ласка, каблучку в ефірі. Тому, друзі, не думайте, моя каблучка ніяк не стосується її, і її каблучка ніяк не стосується моєї. Ми просто хороші друзі, і я думаю, що найголовніше – це, щоб у нас був хороший тандем, щоб ми радували вас кожного ранку, і ми, звичайно, своїми посмішками змушували залишатися на гребені позитиву кожного дня. Відкриємо таємницю. Від початку роботи Інна Савіцька не симпатизувала Віктору Дяченку. Мы с ним учились вместе, он был на несколько курсов младше меня, и он меня жутко раздражал в университете. Я смотрела и думала, боже, что ж за бешеный ребенок, он постоянно бегал, что-то решал какие-то проблемы, постоянно какие-то выступления, концерты, постоянно он пытался заставить нас втиснуться в эти концерты. Когда я узнала, что мы будем работать на новом дне с Виктором Дяченко, я была немножко разочарована. А потом как-то так получилось, что мы попробовали один эфир вместе, и я поняла, что он все-таки неплохой человек. Сейчас Дяченко один из важных людей в моей жизни, и я действительно благодарна, что он в ней появился. Ой, как добре по-царски прокидатися и дивитися на свои володіння. Як тут не зробити селфі зі своїми володіннями? П'ятниця? Ефір. Інка.
кухні. Ну, селфі – це святе, як без селфі. Я побіг. Його нестандартна зовнішність диктує йому незвичний погляд на речі та харизматичну поведінку. Ну, а потім зрозуміла, що такий красунчик має бути в ефірі, має вести програми. Ну, і все, ось так і розпочалася робота в новому дні. Відразу з першого дня став ведучим програми. Якщо на екрані його бачать легковажним, то насправді він дуже серйозна та відповідальна людина. Іра Федоровська. Коли Іринка Федоровська прийшла влаштовуватись на телеканал «Миколаїв», вона навіть не чула про ранкову програму і думала працювати на новинах. Перша моя думка була, куди це я потрапила і чи не може мені ще піти, поки не пізно, тому що я взагалі нічого не усвідомлювала. Був такий якийсь ажіотаж, до речі, всі готувались до відкриття, ось до першого ефіру, нового дня. І я думаю, боже мій, напевно, варто піти. Але я можу сказати, що попрацювавши десь близько 2 тижнів, у мене складалось таке враження, що я саме з цими людьми, з цією редакцією працюю вже 10 років. Настільки стали такими рідними, якимись знайомими, і навіть знали звички кожного. Новий день у Іри зараз викликає масу емоцій. Новий день – це постійні нерви. Це постійні такі емоції, отакі ураганні, це постійні жарти, це постійна посмішка, це постійна жага по-доброму вбити, але і це, напевно, це сенс життя, ну що тут казати, які емоції. Це новий день, і цим все сказано. Дивіться новий день, і ви зрозумієте, які можуть бути емоції. У мене появилась, як би це там гучно не звучало, але родина така своя малесенька, інколи хочеться вбити один одного, і піти, і звільнитися, і не працювати, але день без нового дня, другий день, і вже розумієш, що ні, що це вже родина твоя, і не уявляю себе поки що я без нового дня. На телеекрані Іра сильна, самовпевнена та безкомпромісна. Але як тільки повертається додому, вона стає чуйною, ніжною та турботливою. Адже там на неї чекає родина. Це моє джерело натхнення, це моє джерело енергії, які мене надихають, з якими я стаю просто тендітною, ніжною людиною, проводжу свій час і мені не потрібно нічого. Це мене надихає, щоб стати о 4-й годині ранку і йти на новий день. Це моя сім'я. Ще у школі Артур мріяв бути журналістом. Попрацювавши на місцевому каналі, хлопець вирішив спробувати щось нове і прийшов на обласне телебачення. І от оглядуюсь, от зараз стою тут на цьому кам'яному плато, вітряний день на берегу цієї ріки, от оглядуюсь назад от на той день, коли я прийшов на обласне телебачення в пошуках нової роботи. Стоит сказать, что первые пару месяцев, когда я работал на новодне, у меня были некоторые сомнения по поводу того, правильно ли я сделал, уйдя с предыдущей работы и начав работу на новом дне. И вот сейчас, оглядываясь на то время, я в принципе понимаю, что да, что я правильно сделал, и я в принципе не жалею о том, что я вот сейчас работаю в команде новодня. Не схожий на звичного миколаївського парубка, він читає багато книжок, засиджується в архівах, пише дипломну роботу і частенько відвідує цікаві молодіжні заходи нашого міста. Саме тому на роботі Артура можна нерідко застати у такому стані. Але Жигадло – творчий псевдонім Каспер. Безстрашна, харизматична, юна журналістка готова піти на все задля гарного сюжету. Одного разу Алла звільнилася з редакції заради навчання. Але довго не протрималася, адже без нового дня жити сумно. Повернулася я, тому що я звикла до того графіку, який зараз в новому дні.
працювати 24 години на добу – це доставляє якогось свого кайфу. Я не можу без цього жити, я зрозуміла це за 3 місяці. Алла живе далеко від родини і дуже сумує за нею, а найбільше – за своїм маленьким племінником Богданом. Алло, мам, да? Що ви там? Як там Богдан? Ну добре, давай, у мене багато роботи, я потім перезвоню. Давай, пока. Але сімейний затишок та тепло їй замінює кіт Сережа. В мене є кіт, та, в мене є кіт. Я люблю свого кота, тому що коли приходиш інколи після роботи і, або після навчання, і в тебе якісь проблеми, стрес, він мене не розуміє, приходить, гріє мене там туди-сюди. Ольга Руда. Весела, кмітлива, людина з продюсерським талантом знайде спільну мову будь-з ким. Отвали! Зараз нашу улюбленицю не часто можна побачити і почути на екрані. Та Оля нікуди не зникла, вона готується стати мамою. Але це не заважає їй бути душею нашої редакції. Все начиналось очень просто, банально, наверное. Я была в декрете со 2-м ребенком. И в душе я очень мечтала вернуться на утренние эфиры, где я раньше работала, именно в утреннюю программу. Но я понимала, что в действительности на данный момент это нереально. И тут мой муж, во всем виноват мой муж, вот. Ему предложили работу в другом городе, и он сказал: «Ты знаешь, вот ищут режиссера на утренний проект, я думаю, ты бы смогла». Я честно думала, потому что ребенок мой второй был еще маленький, вот, но я только 5 минут думала. Я собрала вещи, и уже через неделю мы были в городе Николаеве, и меня представили ребятам. Зайдем сюда сначала. Такие вещи. Это тарская пусто там. Кофе, здравствуйте. Здрасте. Здрасте. Все, пошли, поздоровались, сошли. Идем быстро. Здравствуйте. Да, тут темно. Как в танке. Витя, ты можешь вы ко мне по сводному зайти тогда, пожалуйста? Дети в эфирах.
хочет с вами работать. Делайте, что хотите, сами работайте на своем эфире. Почему вы не идете за сводным? Зачем вам вообще режиссер, если вы не хотите ничего делать интересно? Вот благодаря этому человеку новому мне все интересно. А насправді ми дуже дружна команда, яка завжди допомагає один одному і поважає кожного.